Вітання усім! Ясні зоряні ночі, ласкавий вітер, спекотні дні і жодних дощів. Час прогнозу погоди на 9 каналі. Нічна прохолода лишається, а в день найближчі 2 доби припікатиме, подекуди до плюс 32. Майже скрізь по області ясно, але трохи вітряно. Тиск атмосфери опускатись поки не планує і лишається вищим за норму. Плюс 16 покажуть нічні термометри Дніпра. Вже ранком у нас пригріє до плюс 23. В день обіцяно плюс 28, а вечір принесе трохи вітрів зі сходу і плюс 20. В день майже повний штиль. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Спекотні вихідні обіцяні Марганцю та Нікополю. Хоч вночі тут не вище за плюс 18, вдень смажитиме до плюс 30. Сонячно і вдень ясно вночі. Вітри не бешкетуватимуть. У Кривому Розі та Жовтих водах вдень так само припікатиме до плюс 30, а вночі температура опуститься до приємних плюс 17. В суботу можлива легка хмарність, але лише в першій половині дня. Плюс 17 вночі зафіксують термометри і в Кам'янському. А от у Павлограді та Новомосковську ще прохолодніше – плюс 15. Вдень у цих містах прогнозовано 29, 27 та 30 спекотних градусів відповідно. Біля морів погода стабільно прекрасна. Майже однакові температури обіцяні для Бердянська та Одеси. Вночі плюс 22, а вдень плюс 29 у Бердянську та плюс 28 в Одесі. Хвилі Азовського моря прогрілись до плюс 28, а Чорного – до плюс 25. Насолоджуйтесь літом, але бережіть себе в спеку. Пийте багато води і хрумайте фрукти. З вами була Тетяна Запаря. До зустрічі на 9-му. Па-па!